Всім привіт! Друзі, вітаю вас на каналі. Давно не було відео, але якось то не було часу, то багато роботи, то погода не дозволяє. Але зовсім недавно приїздив до мене мій товариш, мій друг Денис Фадієв в гості. Привіз подарунки, привіз своє нове, так сказати, творіння. Це 10-рамкові вулики від фірми Apex з пінополістиролу. Денис мене попросив зробити відеоогляд, щоб, як то кажуть, прорекламувати, показати вам, проінформувати, що на українському ринку з'явилась новинка. Тому, що не зробиш заради дружби, потрібно допомагати друзям. І будемо показувати, будемо робити відеоогляд. Так що, кому цікаво, хто чекав, приємного перегляду. Вітаю вас ще раз, друзі. Ну що ж, роблю для вас відеоогляд. Всі ви знаєте фірму Apex, всі ви знаєте шестирамкові вулики від фірми Apex, тому дуже, як то кажуть, розхвалювати чи щось розповідати я не буду. Вони в ці вулики шестирамкові зарекомендували себе дуже добре. Особисто в мене ось на задньому плані точок шестирамкових вуликів. Зараз тут трошки більше 200 штук. Зовсім скоро буде трошки більше 300 штук. Я задоволений. Ці вулики в мене вже 5-й рік, тому проблем немає ніяких. Це я забігаю наперед щодо пінопласту, щодо того, чи гризуть його бджоли, миші і так далі. Ось вулики 5-й рік, ніяких проблем з погризами, синичками немає. Тому, як то кажуть, політ нормальний і відгуки схвальні. Ці вулики себе окупились і ну, все добре. Всі ви це знаєте. На каналі є навіть плейлист у мене про роботу з шестирамковими вуликами. Там я показую, як я з ними працюю і так далі. І ось зовсім недавно з'явилась новинка фірми Apex. Це 10-рамковий вулик. Майже все те саме, що й в шестирамковому, але з маленькими, як то кажуть, ну, навіть не з маленькими, а великими кардинальними змінами. Це 10-рамковий стандартний вулик з можливістю перегородити його навпіл, тобто пополам, по 5 рамок. Це дуже класний варіант для тих, хто займається продажем пакетів, одводків, двохматочним розведенням, ну і так далі. Чим це класно? Тим, що ми заселяємо його, як і в шестирамковому, по одній рамці розплоду, даємо маточнику, вирощуємо пакети, продаємо один пакет і або забираємо перегородку, і працює як сім'я на 10 рамок, далі розширяємо. Чи продаємо два пакета і, ну, і так далі. Варіантів маса. Тобто, хто вміє працювати з бджолами і знає, як зробити, як то кажуть, заробити більше грошей, то цей варіант буде також гарний, як і шестирамковий вулик. Особисто для мене, в мене немає 300-ї рамки, в нас 230-та. Можливо, в майбутньому фірми Apex і з'явиться на 230-ту, але в даний час є тільки комплектація на 300-ту і 145-ту рамку. Сразу ж скажу, що комплект вулика, як ви бачите на відео, він такий є. Це дно, 4 корпуса на 145 і дах. Оце така комплектація. Ціни вони міняються, бо сировина, вона кожен залежить, вона завозиться із-за кордону, тому ціна коливається. Ну, на даний час, якщо ви бажаєте, можете зайти на сайт Apex і подивитися ціни. Близько 1500 стоїть такий комплект вулика. Сюди можна, і повторюсь, хто тримає на 300-ту рамку, тобто це виходить як два корпуса на 300-ту, або 145. Також в них можливо зробити, ну, комплектуючи, кому мало така комплектація, можна добирати корпуси. До прикладу, замовити 5-6 корпусів і так далі. Ну і що стосується, я вам так повторюсь, ну, поближче зараз покажу сам вулик, розміри розкажу, але хочу своє, так сказати, ну, можливо, це буде дуже голосно звучати, прозвучить, але з моєї точки зору, як пасічника, який практикує бджільництво дуже давно і який вже
5 років тримаю в шестирамкових вуликах, в пінопластових вуликах бджіл. Якщо порівнювати з шестирамковими, то щільність, як по мені, набагато краще. Я не знаю, наскільки вона більше чи не більше, чи така, але якість виготовлення, щільність пінопласту набагато вища, ну, візуально, по крайній мірі, чим в шестирамкових. Тому, якщо в шестирамкових вуликах за 5 років нічого не трапилось, скептикам і так далі можу сказати, що, друзі, ось стоїть точок, до мене люди приїздять, дивляться, нема ніяких проблем, щоб там чи синички гризли, чи миші і так далі. Вулики працюють 5 років і проблем немає. Тому з оцим вуликом, якщо хто скаже, що його будуть гризти, ні, його гризти не будуть, бджоли його не гризуть. Тим більше, що тут метод запікання зроблений і так далі. Ну, це вже, як то кажуть, туди ми в глибину лізти не будемо. Що вам сказати про цей вулик? Візуально вулик повністю новий, аналогів в Україні його немає. Хлопці стали брендуватися. Якщо вам видно, тут вже на самому дашку є їхній логотип Apex. Тому, в принципі, хлопці виходять на новий рівень. В майбутньому обіцяють розширення асортимента, але будемо, поживемо, побачимо. Ну що ж, тепер давайте я вам покажу, розкажу про сам вулик, візьму камеру поближче. Хочу знову ж таки наперед забігти, розказати, хоча в нас є відео про те, чим фарбувати, якою фарбою фарбувати вулики з пінополістиролу. Друзі, маса варіантів. Особисто ми, ось 5 років, у нас пофарбовано звичайною ПФ-кою, емаль 115, держиться, тримається фарба добре. Хлопці є, фарбують водоемульсіонкою, є гумовою фарбою, тобто в кого що є. Фарба на пінополістиролі держиться дуже добре. Все, беру камеру і показую вам трошки зблизька. Так, друзі, ну ось такий вигляд має поближче сам вулик. Зроблений він так якось, знаєте, незвичайно, не так як у всіх. Рівні в нього гострі кути, щільність, повторюсь, велика. Ну що, почнемо, напевно, давайте так, як він стоїть, з дашка. Дашок Apex. Я заміряв, можете повірити мені на слово, можете не повірити, можу взяти, зробити фото. Товщина самої криші від верху до низу 7 см, тобто 70 мм. Але тут в самому дашку є четвертя, є фальці, щоб дашок не злетів. Дашок дуже такий тяжкий. І є углиблення в сантиметр, тобто підфалець сантиметр, і углиблення там положити, до прикладу, канді, також сантиметр. І виходить, що товщина самої оцієї криші, якщо убрати всі ці фальці, виходить 5 сантиметрів. Тобто 50 мм товщина криші. Як по мені, то це дуже вдала товщина, така, як потрібно. Тобто, ну, буде бджолам доволі так, ну, і не жарко, і не холодно влітку. Так, фальці. Фальці у нас тут зроблені також якісно, великі, товсті, сантиметрові фальці. Якщо видно це на камеру, на самих фальцях у нас є нахил для того, щоб коли вода, ось бачите, вода стікає, щоб вона, якщо підняти отак корпус, щоб вона збігала. Тобто не вода не збиралася на фальцях, вона буде збігати, бо має нахил самі фальці. Корпус виготовлений, так по кругу покажу, одинаково, в одному стилі. Товщина, друзі, поверху ціє товщина тут трошки товстіше, ніж по низу. Поверху товщина, якщо не помиляюся, я візьму, навіть вам покажу поближче товщину, 5
сантиметрів, тобто тут 5 сантиметрів ми маємо. А по низу трошки менше, бо як бачите, вверху більше, по низу трошки буде менше. По низу, наскільки мені відомо, 4 сантиметри. Так і є. Тобто корпус, якщо правильно дивитися, не по більшому, а по меншому, корпус в найтоншому місці має товщину 40 мм. Як по мені, це навіть забагато для пінопласта, бо всі ми знаємо, що пінопласт він дуже-дуже по теплу працює добре. Так, маємо пази для перегородки. Перегородку я з собою не взяв. Вона йде в комплектації, тобто сам вулик можна придбати в повній комплектації з сіткою, з льотками, з перегородкою. Можна в пустому, от такому, без сітки, без льотків. Але я вам покажу. Є отака сітка в комплектації, оцинкована, просічно-витяжна. І є отакі гарні льоточки. Верніше, задвижки на льотки. Задвижки зроблені не так, як в шестирамкових. Тут ПВХ-пластик 6 мм, доволі такі товсті, доволі якісно вони сюди вставляються. Тут є надмові пази, я дійду, покажу. В принципі, по корпусу тут нема нічого такого. Розміри тут звичайні, стандартні. По рамці 472 мм і 380 по ширині. Тобто, коли ми поставимо перегородку, трошки зменшиться. Ну, рамка в кого 37,5, 36, 37, там вона буде ставати сюди дуже добре. Тобто по 5 рамок. Проблем ніяких не буде. Ну, оце так, по корпусу дуже тут нічого не розкажеш. Можливо, хто скаже, що 4 це замало для комплектації. Я згоден. Але так вирішили виробники з такою комплектацією, тому ну, це вже питання до них. Ну і саме дно, друзі. Дно зроблено також якісно, воно дуже товсте. Дно по товщині, якщо взяти, також ну, всі ті самі розміри, що і в корпусі, дно має нахил, тобто нахилене дно, якщо так подивитися. Якщо якась буде волога, коли ми зверху положимо плівку там і так далі, то волога буде мало того, що збігати в сітку, вона ще буде збігати в, ну, з льотків, з дна. Ну і бджілкам буде легше витягувати, так сказати, мусор. Сіточка, розміри сіточки у нас 43 сантиметри довжина, плюс-мінус, якщо не помиляюся. Дієйка рукою не дуже зручна. Ну, отак. Самої сітки 430 мм, а по довжині. А якщо по отвору, це ж воно зроблено так, щоб там можна було прикрутити, по розмірам 40 сантиметрів на... Зараз я вам скажу, наскільки... Дуже-дуже незручно, ну нічого, на 15 сантиметрів, отак, так, 14,5, 15 майже, тобто 40 довжина на 15, 400 на 150 мм. Як по мені, це доволі таке, коли це буде, це майже сітка на все дно, якщо це на 10-рамочник, якщо це буде перегорожено, то також буде більша вентиляція буде навіть, ніж в шестирамковому. Ну, в шестирамковому там по 3 рамки, тут буде по 5. В принципі, так, тут я повторюсь під нахилом, також є паз. Він зроблений також, тут менше углублення йде, тут більше. Не знаю, як воно буде там фарбувати, його потрібно, не потрібно, бо буває, що там запрополісовують, буде можливо важко витягнути, але ну, в практиці я думаю, що воно все це покаже. Так, що ще? Тут є ручки, щоб можна було зручно брати під корпус, тобто нести його і переносити. Дуже-дуже зручно в цьому плані. І є пази під льотки самі, щоб вставляти льоточки, ось вони так зроблені. Льоточки зроблені туго, дуже туго, щоб можна було
вони не теліпалися, не вилазили. І трошечки літочок зроблений під теж зміщено сам отвір, щоб можна було в різні сторони направити. І є прорізь для, як то кажуть, флажка, прапорця, щоб коли, ось покажу вам тут поближче, коли в нас буде літати на дві сім'ї, коли буде обліт маток, тут можна буде поставити фанерку чи ту ж ПВХ-шку, і щоб бджоли не матки не путали своє відділення, щоб попали туди, куди потрібно попасти. Тобто можливість зробити кольорову, там пофарбувати. Але ми думали, що навіть вистачить пофарбувати самі льоткові загороджувачі в різні кольори, і вже воно не так буде. Ну, матки не будуть блудити. В принципі, оце так. Тут можна із фанерки, хто хоче поставити великий, маленький. Так, товщина теж, якщо бачите, все товсте, зроблено дуже-дуже хорошо, добре. Ну і ще тут в дні є пази, такі паз цей зроблений на 20 мм, щоб можна було закривати дно. Закривати його можна буде тим же самим пінопластом, до прикладу, піноплекс, там самер і так далі, двадцяточку вирізаємо по розміру. А можливо, в комплектації у фірми Apex і буде в продажі, ну, начебто зараз немає, то можна буде сюди ставити задвижку і закривати дно, повністю закривати, або можна залишити там спереді отвори для вентиляції. Ну, в принципі, оце так. Оце так виглядає дно. Зроблено дуже добротно. Потрібно буде це все так прикрутити. Бачите, сіточка лягає добре. Великі тут є пази для того, щоб можна було прикрутити саморізом, до прикладу, сітку, щоб вона нікуди не пригала. Тобто міста вдосталь. Оце так. Так, і льоточечки. Ну, зроблено добре. Мені дуже подобається. Одне мені ще не подобається, те, що в мене 230 рамка, а це під 300 або 145. Оце так. Ну, в принципі, тут більше нема що розказувати, розповідати. Тут треба дивитися, пробувати, тестувати. Це якось так. Ну і дашок. Так, що ще сказати? Ручки. Дашок. Тут, щоб знімати дашок, є такі, ну, не знаю, це не ручки, але можна засунути пальці. На самих корпусах по кругу є також ці ж фальці. Вони невеликі, сантиметр. В принципі, дуже туди пальці, в кого великі пальці, не засунеш, але, ну, корпус підняти можна з двох сторін, брати з любої сторони, спереді, з боку, підняти корпус без проблем можна. Я думаю, що ніяких проблем в цьому не буде, тому особливих ручок тут як таких немає. Тут оці фальці утовчення і виконують роль ручок. Ну, оце, друзі, якось так. Покажу вам по кругу трошечки. Оце такий вулик. В принципі, все, що можна про нього було розказати, я розказав. Скажу тільки одне, що вулик сам зроблений з харчового пінопласту. Це я до того, що, знову ж таки, багато хто каже, що пінопласт – це шкідливо і для бджіл, і для меду. Але, друзі, це не так. Ми качаємо, відбираємо мед шестирамкових вуликів з пінопласта. Ніяких проблем зі здачею меду в нас не було. І це провірено. Практикою провірено, аналізами лабораторними, бо здаємо мед в бочках. Тому проблем нема. І сам виробник, вони заявляють,
що пінопласт, пінополістирол, вірніше, це харчовий, це для харчових виробів, тобто для харчових продуктів, це для риби і так далі. Тобто можна сміло користуватись, ніяких проблем не буде. Нічого воно не виділяє. Так що не переживайте. Практика показує, що все добре. Ну, якось так. Хочу подякувати фірмі Apex за Денісу особисто за подарунок, за їхні вироби. Щоб не бути голословним, всі знаєте, он задній фон у мене весь точок з пінопласта шестирамкових вуликів. Я задоволений, проблем зовсім нема ніяких. Тому сміло рекомендую вам десятирамкові вулики Apex, які можна перегородити пополам, в яких можна виводити матки, в яких можна робити пакети, відводки, збирати мед. В принципі, все, що можна робити в дерев'яному, звичайному вулику. Але пінопласт, друзі, він набагато комфортніший для бджіл. Він тепліший, зимівля, розвиток в ньому відбувається набагато краще. Це провірено практикою. Тому тут нема про що тут спорити, сперечатися, якось так. Все, це такий був відеоогляд, можливо, трошки затягнутий, але як вміємо, так і знімаємо. Так що якось так. Все, дякую вам за перегляд. Свій подарунок, я надіюсь, відпрацював рекламою. Все, до нових зустрічей, ставте лайки, дізлайки, кому не подобається. І кому цікаво ціни, комплектації, заходьте на сайт Apex. В посиланні в першому коментарі, в описі до відео буде посилання на їхній сайт. Там ви можете дізнатися всі контакти, де придбати, по чому, по якій ціні, все дізнатися про ці вироби. Все, з вами був Іван Фабро, до нових зустрічей, пока!